Да, Тетяно, чуємо, чуємо. Чудово. Отже, колеги, ще раз доброго дня. Я дивлюся, що поки що до нас підключилося не так багато учасників. Насправді у нас біля 50 зареєстрованих, але я думаю, що є певні проблеми зі зв'язком, є певні проблеми зі світлом. Однак я нагадую всім, що наш захід, він записується, відповідно, після заходу його можна буде побачити в Ютубі. Можливо, переслухати, можливо, якісь додаткові питання для себе з'ясувати, можливо, якісь задати питання. Я нагадую, що ми всі відкриті завжди, наші спікери завжди відкриті. У випадку, якщо виникнуть якісь додаткові питання, з задоволенням дадуть відповідь на ці питання. Отже, нібито як день такий у нас сьогодні трошечки... Було сьогодні таке гарне сонечко, з одної сторони, з другої сторони, світла в наших оселях і в наших офісах не завжди достатньо було, на жаль. Разом з тим, все однаково, от в мене, чесно кажучи, настрій не дуже такий непоганий, дуже навіть непоганий. Можливо, це через те, що ми все ж таки змогли, не дивлячись ні на що сьогодні, зустрітися в ефірі цьому. І тому... От так от виходить, що ми практично кожен рік закінчуємо приблизно однаковою темою – судова практика, актуальна судова практика за минулий рік. Судова практика в цьому році як ніколи відрізняється. Ви пам'ятаєте, в 2019 році у нас були там кардинальні, в 2020 році кардинальні зміни, ну такі хороші, дійсно. Можна сказати, що була така собі міні-податкова реформа, нам було про що поговорити. 21-й рік був більш-менш стабільний і, мабуть, чогось такого карколомного не було. А от 22-й рік, ну, на жаль, в зв'язку з тим, що у нас відбувається, він, на жаль, дав нам дуже багато різних додаткових законодавчих норм, законодавчого врегулювання, ну і, відповідно, ми отримали нову судову практику. Деякі питання, в принципі, може, не дуже нові, однак під час воєнного стану вони трошки по-новому починають грати. Тому я думаю, що сьогоднішній захід буде всім цікавий. Отже, сьогодні говоримо про судову практику в податкових спорах і судову практику в митних спорах. Давно ми приділяли уваги саме митним питанням. На жаль, але сьогодні, я думаю, що варто звернути увагу саме на спори з митних питань. От ви знаєте, якось уже декілька років практично всі наші колеги виходили з того, що судова практика в митних справах трошечки якби така статична. Тобто вже є дуже багато напрацювань, і вони якось не змінювалися. От питання визначення митної вартості, кодів УКТЗ, нібито як там не дуже великі зміни відбувалися. Разом з тим, за останній час, як ви знаєте, було дуже таке цікаве карколомне рішення Конституційного суду. Я думаю, що воно дуже важливе. В зв'язку з тим, і... Можливо, і практика у нас дещо зміниться. Я маю на увазі питання практики справ про порушення митних правил. Тому сьогодні я з задоволенням представляю нашу спікерку Марію Хому. Марія, будь ласка, підключіться. Дякую. Мені здається, що ви сьогодні у нас вперше, так? Ну, я думаю, що... В ролі спікера сьогодні вперше, так. В ролі спікера вперше. Ну, я дуже надіюсь, що тож практика вашої компанії досить велика, тому я надіюсь, що все ж таки ми з вами будемо якомога частіше бачитись. Марія, давайте так, для ознайомлення, коротко розкажіть про свою практику, і ми слухаємо вашу доповідь. Практику нашу фірми чи практику митних спор? Ні-ні-ні, дивіться, наскільки я розумію, ваша ж компанія не то, що зовсім молода, але не так давно на ринку. Чесно кажучи, наша команда працює разом десь близько 7 років,
Але останні там 3,5 роки ми працюємо в складі нової компанії, яка називається First Share Legal, і, власне, просто ми від'єдналися компаніями. Тобто, тому не знаю, наскільки молода чи не молода, але загалом ми практикуємо в спорах, пов'язаних з митними питаннями, і не тільки в спорах, а взагалі в консультуванні бізнесу, пов'язане із міжнародною торгівлею. Тобто зараз в нас, напевне, передноворічний бум – це підготовка підприємств до отримання статусу АО, така найпопулярніша сфера практики, так, і там різні питання, пов'язані з транзитними спрощеннями, із міжнародною торгівлею, угодами тощо. І от частина цієї практики нашої – це є, зокрема, посадитися з митницею, пооскаржувати рішення і такого плану. Ну, да, цікаво. Так, ви колись, звичайно, в принципі, команда ваша дійсно дуже так, ну, скажімо так, команда ваша відома, от саме команда, з якою ви працюєте, а компанія все ж таки нова. Тобто команда, яка взяла такий курс на самостійне плавання, дуже раді, що ви приєдналися до нас, як уже як команда в складі нової фірми. І тому ми слухаємо вас, приводу стали практики. Так, зараз секундочку пошерю свою презентацію. Так, ну, загалом презентація насправді така досить об'ємна, але я розумію специфіку цього комітету, щоб не постараюся вкластися в там буквально 15 хвилин і не буду розказувати там якусь матчасть по власне по взаємодії з митницею, комунікації, там, прикладах необґрунтованого витребовування, а власне перейдемо до судової практики. Загалом, буквально декілька слів справді про митну вартість, бо якихось таких кардинальних зрушень у нас не було. Тобто ми можемо пригадати, точніше, пройтися по тих питаннях, які Верховний суд піднімає, і які є в актуальній новій останній судовій практиці з митних питань. А потім я зупинюся, власне, на спорах про порушення митних правил, тому що там є нові рішення Конституційного суду про визнання окремих санкцій статей неконституційними, і, власне, воно вже частково поміняло судову практику, і, сподіваюся, буде мати позитивний вплив і в наступному році, тому що є, скажімо так, рішення, які ми ще чекаємо від Конституційного суду. Власне, з приводу практики щодо митної вартості, то хотілося б виділити загалом такі проблеми, пов'язані з тим, що підприємство на початковому етапі комунікації з митницею не зовсім коректно реагує на там певні витребування з боку митних органів, не має усвідомлення того, власне, які перспективи будуть судової справи в подальшому, тобто загалом не розуміє, які шанси на оскарження в тих чи інших випадках. Загалом найбільше ми зустрічаємося з такими ситуаціями, коли митниця витребовує документи і в рішенні про витребування, тобто, власне, не вказано жодних підстав для такого витребування. Тобто просто банальна цитата статті 53 без вказівки на якісь конкретні обставини, конкретної справи, конкретної поставки, послання на документи тощо. І от ми маємо постанову Верховного суду про те, що, власне, така ситуація не проходить. І, відповідно, якщо вже на етапі витребування документів митниця допустила такі порушення, то в подальшому рішення про коригування митної вартості воно буде визнане незаконним, тому що митниця повинна вказати, власне, чому той перелік документів, який ми їй надали, він не підходить, повинна вказати, власне, які документи потрібно додатково витребувати. Якщо мова йде про пов'язаність між постачальником та імпортером, то, відповідно, митниця повинна зазначити, в чому така пов'язаність, за її думку, полягає. Власне, позиція Верховного суду зводиться до того, що такі загальні посилання на норми Митного кодексу, вони, по суті, свідчать про необґрунтованість цього рішення. І митниця повинна зазначити там певну послідовність застосування методів визначення митної вартості, тобто і підстави, з яких кожен конкретний її метод не був застосований в цій ситуації по відношенню до клієнта.
Власне, з приводу частих причин коригування митної вартості, то такими причинами є те, що там в митниці можуть бути дані про аналогічні, ідентичні товари, які містяться в Асаурі, і відповідно, згідно практики Верховного суду, така інформація не може слугувати єдиною підставою для застосування цього рішення. В цьому році митниця взагалі під час судового оскарження часто вже почала приносити в судове засідання ці митні декларації, на які вони посилаються, тобто по аналогічних товарах. І тобто часто буває, що в таких митних деклараціях взагалі спростовується позиція митниці про те, що ці товари взагалі не є ідентичними чи аналогічними. Також одним із таких підстав для коригування митної вартості те, що митниця посилається, наприклад, на те, що не визначені умови щодо оплати товару, тобто немає розуміння, чи товар оплачений, чи не оплачений, які строки. І, власне, позиція Верховного суду зводиться до того, що умови поставки, які не впливають на визначення митної вартості товару, вони не можуть ставати підставою для коригування митної вартості. Власне, умови оплати товару, вони не стосуються митної вартості, це є там довільні умови двох сторін, які, в принципі, митниця до них не має жодного стосунку. Проблемою також є те, що часто на моменті підготовки документів для подачі до митного органу компанія надає, скажімо так, нечіткий перелік документів і ті якісь документи, які можуть містити певні розбіжності. Тобто, наприклад, коли в договорі зазначається про те, що товар... про те, що, наприклад, там транспортування, наприклад, в договірних умовах не визначено, чи хто оплачує за транспортування товару, відповідно, митниці не зрозуміло, чи включене це транспортування в митну вартість товару, чи ні, і, відповідно, це є підставою для витребування цих додаткових документів. Також проблемою є ситуації, пов'язані, коли імпорт здійснюється від пов'язаної компанії, і насправді з боку Верховного суду досить тривало було таке нерозуміння, тобто на який бік ставати, тому що митниця вважає, що обов'язок доведення відсутності пов'язаності лежить на декларанту, а власне компанії доводили про те, що це митниця повинна обґрунтувати, яким чином пов'язаність вплинула на митний товар. І ось постанова в листопаді цього року, вона дала також ще раз ствердила чітку відповідь на те, що обов'язок доведення пов'язаності, він лежить на митниці, власне. Загалом таке коротке, не буду проходитись по всіх пунктах, але коротко зазначу, що проблемою часто є те, що до нас можуть звертатися, наприклад, там юристи компаній для того, щоб ми супроводжували оскарження коригування там оскарження якихось процесів в адміністративному порядку, в судовому порядку. А часто виявляється така ситуація, що перша компанія могла справді не подати всі необхідні документи, і через терміновість розмитнення якоїсь певної поставки, просто це питання було закрито. Тому ми рекомендуємо завжди, коли у вас є такі сумніви щодо тих документів, які компанія може додатково надати, в таких випадках просто закривати, тобто цю поставку через по статті, яка передбачає можливість там додачі документів протягом 80-денного строку, тобто товар, він розмитнюється з умовою сплати гарантій, там забезпечення сплати платежів. Тобто ми платимо митниці ту вартість, яку вона нам визначає, але маємо ще 80 днів для того, щоб змінити рішення митниці. І друга проблема, на яку би хотіла звернути увагу, те, що неодноразово нам траплялися випадки, коли якась така комунікація з митницею, так, вона відбувалася в усному порядку між брокером, можливо, деколи між юристом компанії, і без того, що компанія там не отримала рішення про коригування митної вартості, а просто повторно подала ще раз митну декларацію. Тобто тут важливо є, власне, отримувати такі рішення про коригування митної вартості. Тобто це я постаралася максимально швидко завершити питання, пов'язане з митною вартості, тому що
Найцікавіше, власне, це є порушення митних правил. Я також прогортаю декілька слайдів, які стосуються загальних питань, тобто для того, щоб, можливо, учасники, якщо захочуть, можуть з ними детальніше потім ознайомитись. Але мені би хотілося зупинитись на, власне, порушення митних правил по статті 485, тому що вона є такою найчастішою в застосуванні. Власне, по цій статті цікава ситуація в тому, що влітком цього року, це в червні, ми могли ознайомитися з рішенням Конституційного суду, де було визнано санкцію цієї статті неконституційною. Тобто, нагадаю, що раніше санкція передбачала накладення штрафу у розмірі 300% несплачених митних платежів. І ця така стаття була, ймовірність накладення цього стягнення, вона була для підприємств великою загрозою, якщо мова йшла, наприклад, там про визначення кодів УКТЗЕД, про там можливу якусь помилку, яка могла бути неумисною тощо. І, власне, рішення Конституційного суду, воно визнало те, що оскільки така санкція, вона передбачала, власне, тільки 300% штрафу, вона не дозволяла, не забезпечувала індивідуалізацію покарання, тобто не можна було визначити верхню, нижню межу, і відповідно, якщо компанія визнавалася винною в такому правопорушенні, то наступала досить ускладнена ситуація з цими 300, великим розміром штрафу. Власне, після прийняття цього рішення Конституційного суду, Верховна Рада от буквально минулого тижня, 15 числа, набула чинності зміни в цю статтю, і відповідно санкція вже передбачає від 50% штраф до 150% штраф. І, власне, проблема все ж таки залишається, тому що загалом Конституційний суд змінив тільки санкцію цієї статті, але водночас сама диспозиція статті залишилась без змін, і виглядає так, що компанії можуть при допущенні будь-якої помилки, там, з приводу, наприклад, там класифікації УКТЗЕД, бути притягнуті до такої відповідальності. Також зупинюся коротко на практиці Верховного суду, тобто ця справа була певна не суперечність на рівні Верховного суду з приводу практики щодо умислу, тому що умисел – це таке поняття, яке нападає там в податкових спорах, є досить складним там в доказуванні, і завжди стояло питання про тягар цього доказування, і тобто яким чином це визначення про те, що повинен бути доведений умисел, він реально застосовується в справах. І в останній практиці Верховного суду по митних спорах, тобто там була чітка позиція Верховного суду про те, що там митним органам не доведено умислу у вчиненні цього митного правопорушення. Також декілька слів ще про це рішення Конституційного суду по 485 статті. Воно є не перше. І перед тим минулого року було рішення з приводу статті 471 митного кодексу. І воно цікаве тим, що ця стаття 471 митного кодексу говорила не тільки про наявність штрафу в санкції, а й також про конфіскацію цих товарів. І, власне, рішення від цього 2022 року, воно частково повторює ті самі висновки Верховного суду про неконституційність цих положень. Взагалі, рішення Конституційного суду, воно базувалось також на нормах рішення Європейського суду з прав людини, тому що Європейський суд сказав, що санкції, які передбачені в Митному кодексі, вони типу за своєю суттю є кримінальними, і відповідно Конституційний суд пішов тим шляхом, що він почав визнавати неконституційними ті норми, які, власне, не забезпечують гарантію особам при
яка дається, наприклад, при розгляді кримінальних справ. Тобто це є гарантії, пов'язані з індивідуалізацією покарань, гарантії, пов'язані з визначенням верхньої, нижньої межі, можливості застосування будь-яких пом'якшень. Цікавим є право застосування судів в період між тим, коли було опубліковане рішення Конституційного суду, і, власне, до того моменту, поки такі зміни були внесені в Митний кодекс. Тому що рішення Конституційного суду набувало, наприклад, чинності через півроку після його опублікування. І на той період Верховна Рада ще не встигала внести зміни в Митний кодекс. І, відповідно, відбувалися ситуації, коли митниця притягувала посадових осіб підприємств до відповідальності, справи передавалися в суд, але суди зайняли таку позицію, що ставали на бік декларантів і, власне, керувалися нормами, керувалися прямою дією норм Конституції України, цих рішень, і говорили про те, що потрібно дивитися в сутність права, а не, типу, обмежуватися буквою закону. І, власне, в цих справах там посадові особи підприємств були звільнені від відповідальності. Тобто, яке це має значення застосування цих справ в майбутньому? Наразі на розгляді Конституційного суду ще перебуває справа щодо статті 483 Митного кодексу. Вона так звучить: під переміщення або дії спрямовані переміщення там з приховуванням від митного контролю, і в народі, типу, воно можна називати як контрабандна стаття, але по факту воно не має жодного стосунку до контрабанди, тому що диспозиція статті сформована таким чином, що способи вчинення, я по Фрейду написала злочину, способи вчинення цього правопорушення, вони досить обширні. Тут йде мова навіть про визначення коду УКТЗЕД, можливі помилки, які навіть можуть не мати жодного, ну, тобто, які можуть не тягнути за собою там несплату митних платежів. От в випадку, яка стосувалася нашого клієнта, була помилка в інвойсі з приводу ваги товару, і це взагалі робив там менеджер компанії. І ця помилка, вона не потягнула за собою жодних недоплат в бюджет, але все одно формально це було, мало містило склад правопорушення. І справа зараз передана в Конституційний суд. Вона є цікава тим, що в санкції цієї статті передбачає також і штраф, і конфіскацію товарів. Тобто, по суті, таке свого роду подвійне накладення, стягнення на особу. Власне, ця стаття цікава також тим, що вона зачіпає за собою також інші статті Митного кодексу, які передбачають аналогічні санкції. І, тобто, можна очікувати, що з наступного року, там, в першому кварталі, ми вже отримаємо рішення Конституційного суду, тому що він прийшов, вже було слухання по цій справі. І це означатиме, що навіть якщо будуть траплятися справи, тобто будуть протоколи про порушення митних правил, будуть передаватися в суд, тобто можна говорити про пряме застосування норм Конституції України і застосування цього рішення в таких справах. А що стосується поточної практики, то, як на мене, наявність оцих рішень Конституційного суду можна використовувати в поточних справах, тому що таким чином просити суд, наприклад, про звільнення відповідальності і закриття справи, базуючись, власне, на загальному принципі прямої дії норм Конституції України. Там в одній із справ, яку я наводила, там суд дуже красиво сказав про те, що справедливість – одна з засад права, і вона є визначальною, і так далі. Тобто, власне, такі справи і от тлумачення Конституційного суду, вони можуть бути використані вже зараз для того, щоб, якщо не закрити справу, так, а для того, щоб хоча б намагатися, можливо, там відкласти засідання і потягнути трошки процес в очікуванні рішення Конституційного суду.
Тобто мені здалося, що це воно буде мати перспективу і розуміння в застосуванні судами, тому що після того, як суд визнавав неконституційним статтю 471, 485, то, в принципі, суди йшли таким шляхом. Не всі, звісно, там часто бувало таке, що перша інстанція приймала позицію митного органу, а однак на рівні апеляції такі справи були виграшні для підприємств. Власне, це все, коротко з приводу визнання неконституційної санкції 473 статті Митного кодексу, те, що вона передбачає непропорційне надмірне покарання, тому що мова йде і про штраф, і про конфіскацію товарів. І якщо конфіскація товарів – це часто питання, яке покладається на юридичну особу, то на посадову особу покладається питання зі штрафом. І, власне, на відміну від там справ кримінальних, така особа не може розраховувати на якесь пом'якшення, згідно з тих норм, не може розраховувати на пом'якшення санкцій, тому що вона Митний кодекс цього не передбачає. Власне, також моя, можливо, така рекомендація. Ці рішення Конституційного суду стосувалися санкцій, і мені здається, що можна пробувати ініціювати також у випадку прорушу, можна пробувати ініціювати наступні конституційні провадження, які будуть стосуватися вже не тільки санкцій, а й самої диспозиції статті. Тому що між 483-ю, 485-ю є таке взаємосуперечливе тлумачення і правозастосування як з боку судів, так з боку митних органів. І, власне, тобто, це може бути перспективно з точки зору оскарження в Конституційному суді. Тим більше ці справи зараз розглядаються трошки швидше через те, що Конституційний суд вже напрацював свою позицію в цих митних питаннях. І, тобто, ми очікували рішення якнайшвидше, але у зв'язку із змінами складу суддів, у зв'язку із там ситуацією в країні, воно трошки тягнеться. Але праві позиції є напрацьованими, і я думаю, що можна пробувати також ініціювати наступні провадження або шляхом такого лобіювання в комітетах Верховної Ради вносити зміни в ці статті Митного кодексу. Останні такі ініціативи з лобіювання 485-ї, вони не були зовсім успішні, але, в принципі, поле для боротьби залишається. В мене все. Я дякую за увагу. Я сподіваюся, я вклалася в той ліміт часу. І якщо будуть якісь питання, я готова відповісти. Дякую, Марія. Поки що я не бачу питань, але я думаю, що під час засідання може щось виникнути. До речі, нагадую, що Марія свою презентацію пересуває безпосередньо в секретаріат, і кожна презентація, яка буде зараз представлена на нашому заході, вона відповідно буде доступна для всіх учасників нашого заходу. В принципі, на мій погляд, питання підняті Конституційним судом, на мій погляд, вони навіть можуть не виключно на ці норми Митного кодексу бути розповсюджені, особливо принцип справедливості, на мій погляд, дуже так яскраво може бути використаний і для інших норм митного кодексу, які визначають порушення митних правил. Ну і на мій погляд, навіть можна його трошечки його перенести навіть на деякі норми податкового кодексу. Ну, ми так сподіваємося на такий ефект доміно, насправді, але от навіть Конституційний суд по 483-й відкрив провадження далеко не з першого разу. Тобто у нас там був два рази спроба зайти по різних клієнтах в це конституційне провадження, і все ж таки нарешті вони прийняли позицію, що треба не чекати від Верховної Ради якихось зрушень, можливо, а спробувати визнавати ці хоча б санкції неконституційними. Ну,
Так, це насправді дуже класно, і взагалі ефект від судової реформи чітко видний, а хоча б з тої точки зору, що тепер суб'єктами подання звернення до Конституційного суду можуть бути також і безпосередньо учасники господарських взаємовідносин. Це, я вважаю, дуже велике досягнення нашої судової реформи, на мій погляд, особисто. Ну що, Антон, я бачила, ви піднімали руку, ні? Ні, здалося? Ні, я не піднімав руку, це просто були технічні проблеми, але я їх усунув. Я зрозуміла. Добре, ну що? Отже, колеги, якщо виникнуть якісь питання, особливо якщо у нас буде бажання обговорити рішення Конституційного суду, то, відповідно, прошу або писати в чаті, або, можливо, навіть піднімати руку. У нас є тут можливість піднімати руку? Тоді, відповідно, ми дамо можливість озвучити своє питання. Дякую дуже, Марія. Дуже приємно, що ви своєю командою долучаєтесь до наших заходів. Дуже, дуже було б чудово, щоб це було частіше, тому що у вас дуже хороша практика, дуже класне напрацювання. І головне, що ви займаєте таку активну громадську позицію. Ну що, колеги, я думаю, що пора переходити до наступних наших виступів по, скажімо так, переліку. Наступним у нас іде Роман Блажко. Романе, ви є? Роман? Зараз я тут. Роман є, чудово. Так, є, зараз презентацію попробую запустити. Ну що ж, у Романа тема така, яка, на мій погляд, вона цікавою буде в будь-який період. Особливо вона буде дуже цікавою в період воєнного стану. Ну так сталося, що вона по-своєму зазвучала в період карантину. Ну, відповідно, зараз вона також таке яскраве вираження має вже під час воєнного стану. Отже, Романе, прошу, презентуйте свою тему. Так, зараз щось є. Скрін. Так, скажіть, будь ласка, чи видно презентацію? Так, видно. Видно, зараз я її розкрию ширше. Так, мабуть, краще видно. Ну, дивіться, презентація в мене буде дуже лаконічна і мінімалістична. Власне, в ній я розкрию детально лише одне питання, що стосується ковідного мораторію і саме судової практики, як судова практика реагує на ковідний мораторій у тих податкових справах, які розглядаються зараз. Ну, це єдине, що я знайшов із такого суттєвого, що відбулося під час 2022 року. Тут у нас на засіданні комітету присутні справжні мастодонти судової практики, на фоні яких я є якимось першокласником, може там другокласником. Тому, будь ласка, це в нас вже дискусія. Ну, потім, Романе, щоб вас хвалили. Та яке там хвалили? Ну, он там Антон Поляничко. Це ж, я думаю, його вже, мабуть, у книгу рекордів Гіннеса України, як мінімум, внесли як найкращого знавця судової практики в податкових спорах. Тому я, якби, кажу об'єктивно. Тому, можливо, якщо, колеги, ви знаєте іншу якусь вагому судову практику, яка стосується саме процедурних аспектів податкових перевірок за 2022 рік, то прошу втручатися або, мабуть, краще після мого виступу надати свої коментарі, тому що, на жаль, те, про що я поговорю, це те, що мені вдалося ідентифікувати. Можливо, у вас є набагато краще, ви більше справами працюєте і тому подібне. Що ще намагався, крім цього, ну, оскільки в нас зараз новий мораторій, він практично дозволяє проводити камеральні перевірки і проводити фактичні перевірки, а документальні перевірки дуже обмежені. Намагався знайти судову практику, яка б стосувалася підміни, скажімо, така поширена, більш-менш поширена ситуація, коли документальні перевірки підміняються камеральними перевірками. От нової практики за 2022... Я б сказала, маскуються. Маскуються, так. Краще слово маскуються. От нової практики за 2022 рік, ну, мені не вдалося знайти. Можливо, ще просто ці справи не дійшли.
до судів. За попередні роки, звичайно, практика є, за 18-й я її просто не піднімав у цій презентації, але практика існує. Тобто, якщо у нас є визначення камеральної перевірки, наведено у статті 75 податкового кодексу, якщо податківці там якусь додаткову інформацію не передбачено цим визначенням використовують або виходять з рамки тих питань, які можуть досліджуватись в рамках камеральної перевірки, то от є, це має місце маскування і є позитивна практика судів, в тому числі Верховного суду за 2018 рік, де такі маскування вони скасовуються. Тобто рішення податкові, повідомлення рішення скасовується на тих підставах, що фактично, що де-факто перевірка, яка, яку податкова назвала камеральною, вона була документальна. Добре, тепер рухаємося по моїй презентації. Тобто в мене фактично одне важливе питання, з яким в мене зараз податкових спорів не так багато, але декілька є, і в цих податкових спорах, звичайно, це питання теж є одне із найключовіших. Так, тобто в нас постанова Кабінету міністрів від 3.02.2021 про скорочення дії обмеження в частині дії мораторію на проведення деяких видів перевірок, вона є на сьогодні скасована. Вона є скасована згідно з постановою 6-го апеляційного адміністративного суду від 5 липня 2022 року. Цією постановою апеляційний суд залишив у силі рішення суду першої інстанції про скасування цієї постанови. Тобто це питання, ну, деякі займають позицію таку, що ця постанова на 100% є незаконною, інші більш помірковану позицію. На мою думку, питання є спірним, тому що є аргументи за і проти. Але от апеляційний суд вирішив, що все-таки ця постанова вона не відповідає вимогам закону, тому що вона приймалась на виконання закону про внесення змін до державного бюджету, якщо я не помиляюся. Це не був якийсь закон, який вносилися зміни до податкового кодексу. Тобто є в нас рішення апеляційної інстанції, ця постанова визнана протиправною. Зараз ця справа вона пішла до касаційного адміністративного суду. Здається, там у фала про відкриття провадження вона датована ще серпнем 2022 року, але подальших яких рухів немає. Касаційним адміністративним судом це ще справа не розглянута, тому в своїх справах, так як я роблю, ви, будь ласка, посилаємося на цю постанову 6-го апеляційного адміністративного суду про те, що постанова про скорочення дії мораторію, вона визнана протиправною і недійсною. До речі, от в мене в справі податківці проти цього мого аргументу, цікавий такий аргумент протиставляли, кажуть, ну добре, вона визнана протиправною, але вона ж знаходиться в реєстрі, в єдиному реєстрі нормативно-правових актів. Тому те, що вона визнана протиправною недійсною, це якби до лампочки, головний критерій, що вона все-таки знаходиться в реєстрі і з цього реєстру не виключено. Ну, це так, для інформації. Романе, а можна запитання? Будь ласка. Будь ласка, які ви бачите реальні аргументи за правомірність обмеження цього мораторію саме по податковим перевіркам? Просто ви так сказали, що є аргументи. Ми ж з вами юристи, ми ж з вами розмовляємо на одній мові, ми ж не з податківцями спілкуємось. На вашу думку, що дійсно є такі аргументи? Тетяна, ви мастандон податкового права. Якщо я зараз свої дріб'язкові аргументи буду просувати, ну, ви мене перевете як тузик грєнка. Тому що, знаєте, існує така професійна деформація. Так? Ти як адвокат все ж таки виходиш з одних позицій і... А цікаво почути протилежну сторону саме з обґрунтованими аргументами, а не з аргументами постанова знаходиться в реєстрі нормативних актів. Ну, дивіться, якби аргументи за цю постанову, вони ж було багато судової практики, деякі суди перетримувались тієї позиції, що постанова є законною, тому що вона прийнята на виконання закону про внесення змін, здається, до закону про державний бюджет, яким було дозволено Кабінету міністрів скорочувати сферу дії мораторію на проведення перевірки. Тобто це була одна позиція, багато судів, зокрема одеські суди, я наскільки пам'ятаю, колись аналізував практику, дотримувались того підходу. Так, тобто... Тепер у нас ключове питання, теж податківці в цих справах питання піднімають. Тобто у нас постанова Великої палати, дуже відома за 2021 рік, у справі науково-виробниче підприємство «Квантсервіс»,
в якій вказано, що так, процедурні порушення, які були допущені під час проведення перевірки, вони можуть мати наслідком скасування прийнятих за результатами податкової перевірки податкових повідомлень рішень, але лише тоді, коли вони а. вплинули, б. об'єктивно могли вплинути на правильність висновків контролюючого органу. От у справах податківці апелюють до цих правових висновків Великої Палати і кажуть, ну добре, постанова Кабінету міністрів була визнана протиправною, але це ще нічого не означає, тому що вона визнання протиправним цієї постанови і відсутністю податкової права проводити перевірку, ну, в мене справи стосуються планових перевірок, це нічого не означає, тому що порушення, воно як було, так і є, скажімо, там порушення ПДВ чи податку на прибуток, а те, що скасували постанову, те, що у податкової не було права, воно жодним чином не впливає на правильність висновків контролюючого органу, тому що порушення, воно об'єктивно є. Тобто цю позицію податківці вони намагаються обґрунтовувати, ну, будемо дивитися, як реагують на неї суди. Я сьогодні перед підготовкою до презентації, мені цікаво було, я чесно скажу, не вистачило там у мене часу, щоб подивитися практику судів першої інстанції та судів апеляційної інстанції стосовно того, як тлумачаться ці магічні слова, що вплинуло або могло об'єктивно вплинути, тобто які порушення вважаються такими, що вплинули, або могли об'єктивно вплинути, а які процедурні порушення не вважаються. Тобто я на рівні судів першої, другої інстанції не дивився, намагався проаналізувати це питання на рішенні на рівні касаційно-адміністративного суду, і результат нульовий. Тобто є там рішення, в яких згадується, цитується це положення, але якоїсь прив'язки до обставин справи ніде я не побачив. Ніде я не побачив. Там десь була справа, де не було підпису, здається, в наказі про проведення перевірки, послались на це положення, але там була така фактична справа, що в подальшому з'ясувалося, що все-таки платник податків розписався. Тому ці ось положення є, але поки що практики, принаймні на рівні касаційно-адміністративного суду, яка б роз'яснювала, як це розуміти, в яких ситуаціях порушення вплинули або могли вплинути, а в яких ситуаціях вони не вплинули, поки що на рівні касаційно-адміністративного суду немає. Тобто стосовно нашої справи, стосовно нашої ситуації, ну от я декілька тут судових рішень приводжу, касаційно-адміністративного суду. Ці рішення чим важливі, теж ви можете використовувати їх в податкових справах, тому що тут уже йде висновок касаційно-адміністративного суду про що? Про те, що порушення мораторію, результат скасування податкових повідомлень рішень. Тобто є причина, є результат. Ці рішення, вони прямо не пов'язані із тим рішенням про 6-го апеляційно-адміністративного суду про визнання протиправним постанови. Тобто тут якогось зв'язку немає. Тут Верховний суд, він абстрагований, він не виходить з того, чи було скасовано постанову, не було скасовано. Він робить прямий висновок сам, безпосередньо, що постанова суперечить перехідним положенням податкового кодексу, тому вона є неправомірною і перевірка, відповідно, проводилась теж неправомірно. Але що в цих справах, чого в цих справах бракує, знову ж таки, в цих справах, по великому рахунку, повинна була аналізуватися постанова великої положення, правовий висновок Великої Палати, і повинен був бути зроблений висновок про те, що це порушення, воно об'єктивно вплинуло на результат перевірки. Мається на увазі те порушення, що проведення перевірки попри існування мораторію. Але, на жаль, я не знайшов. Тобто в деяких рішеннях касаційно-адміністративного суду навіть цитується це положення Великої Палати, цей правовий висновок, і потім робиться висновок про те, що перевірка була незаконною, тому що постанова Кабінету міністрів не могла звужувати сферу дії мораторію, але от саме аналізу, як ці дві речі пов'язані, як пов'язана незаконність цієї постанови і чи є ця незаконність постанови порушенням, яке вплинуло або могло об'єктивно вплинути на результат проведення перевірки, цього я в жодному рішенні касаційного адміністративного суду не побачив. Тому, друзі, як підсумовуючи, що у вас перевірка проводилася під час дії ковідного мораторію на проведення перевірок, будь ласка, на що ми посилаємося? Перше, це ми посилаємося на цю постанову 6-го апеляційно-адміністративного суду від
5 липня 2022 року про те, що постанова Кабінету міністрів, якою було звужено сферу дії мораторію, була визнана протиправною, посилаємося на це. І друге, ось тут я даю декілька прикладів з практики касаційного адміністративного суду, в яких уже йде чіткий висновок, що порушення цієї заборони має прямим наслідком скасування податкових повідомлень рішень. Це для того, щоб боротися з аргументами податкової про те, що нібито скасування постанови, воно жодним чином не вплинуло або не могло вплинути на результати висновків контролюючого органу. Це все, колеги, будь ласка, будь-які інші питання, що стосуються процедурних моментів проведення перевірки, мені буде цікаво почути. Зараз сам відкрию свій конспект і законспектуюся. Романе, дуже дякую. Дуже такий чіткий і глибокий аналіз. Дякую дуже. Якщо будуть питання від колег, то, відповідно, ми побачимо з вами, або я озвучу. Я не бачу поки що питань. А по великому рахунку, от саме тому я залишаюся все ж таки прихильницею, що кращим захистом є такий недопуск на перевірку. Разом з тим треба сказати, що зараз податкова з якихось підстав, я не знаю, з яких, можливо, тому що зараз ми маємо дуже такі широкі інструменти щодо блокування податкових накладних, не робить невиїзні перевірки, чим вона бавилась раніше дуже активно. Дуже активно. Де є дуже багато механізмів, якими вона реально може побалуватися. І по ковідним перевіркам також могла б балуватися. Але по ковідному мораторію, вибачте. Але в даному випадку практика, на мій погляд, непогана, користуватися треба. Дуже дякую, Роман, що ви її підняли. Ну і, відповідно, ваша презентація буде доведена до відома всіх наших учасників нашого заходу і нашого комітету. Дуже дякую. І ще раз, колеги, нагадую, якщо питання є. В першу чергу, наші заходи направлені на дискусію. Тобто, якщо є якісь питання, які хочеться говорити, пропоную їх ставити для того, щоб це було не просто спіч однієї людини, так, а щоб ми з вами спілкувалися, можливо, обговорювали якісь цікаві питання. Тому чекаємо ваших питань. З'явився Андрій Грион. Доброго дня, Андрію. У нього все ж таки, на мій погляд, більш так, якщо ми говорили з Романом на більш таку статичну так, практику, яка вже трошечки ще раніше сформувалася, то зараз, я думаю, багато буде нових. Андрію, я прошу презентувати вашу тему. Да, колеги, вітаю. Я хочу попросити Вікторію включити мою презентацію, бо мій інтернет навряд чи це дозволить. Буду просити вас тоді слайди переключати, бо інакше взагалі може бути ще гірше. Дякую. Про що хотілося б сьогодні поговорити? Так? Про судову практику, яка була сформована там в кінці 21-го. І протягом 22-го року з питань, що виникають у зв'язку з операціями з нерезидентами. Займаючись податковим правом, так, я бачу, що питання у платників податків дуже часто одні й ті самі. Так? Але також податкова, вона... І спеціалісти, вони набувають значного досвіду, і в них з'являються нові аргументи. Іноді такі аргументи, які вони взагалі ніколи не зачіпали, але хоча завжди були вони всі в податковому кодексі. Тобто зараз вже звертають увагу на те, на що раніше, професіонали, які розбиралися там в міжнародних податках, вони розуміли, що це може бути, але це, знаєте, завжди відкидалося на рівні того, що податкова на це ніколи раніше не звертала увагу. Так ось я б сказав би, що ера того, що податкова не звертає увагу на питання міжнародного оподаткування, вона вже закінчується. І чим далі, тим буде складніше і податкові спори супроводжувати, і спиратися податковим органам. Тому тут що важливо, щоб, звичайно, щоб платники податків слухали своїх юристів, своїх податкових менеджерів. Тому що те, що вони кажуть, це не тому, що вони там хочуть якось додаткові витрати для бізнесу створити, але вони хочуть запобігти тим штрафам, тим податковим донарахуванням, які можуть виникнути.
І зараз про це поговоримо. Тобто для мене, чесно кажучи, деяка судова практика, або навіть ну, саме той факт, що податкова на це почала звертати увагу, була новиною. Так, прошу наступний слайд, будь ласка. Так, тут у нас справа, вона більш-менш стандартна. Тобто податкова сказала, ви не можете застосовувати там понижену ставку, і взагалі у вас, ну, по конвенції, взагалі у вас отримувач не є бенефіціарним власником. Чим цікава саме ця справа? Вона в першу чергу цікава тим, що демонструє, як платник податків захищався. Які документи він надав на підтвердження того, що його отримувач є бенефіціарним власником. Тобто особи, ну, компанія, в якій було виплачено дохід. Тобто там був і статут отримувача, там була і довідка від отримувача, там був і висновок аудитора про те, що отримувач є бенефіціарним власником. Ця справа ще також цікава тим, що Верховний суд чітко зазначив, що немає чинним законодавством вказівки на форму документа, яка підтверджує статус контрагента як бенефіціарного власника доходу, який особа повинна мати на момент проведення виплати. Верховний суд ще раз тут підтвердив, що для застосування пониженої ставки за конвенцією достатня наявність належним чином оформленої довідки, яка підтверджує, що контрагент є податковим резидентом країни, з якою є міжнародний договір. І черговий раз Верховний суд підтвердив, що якщо податкова заперечує, що утримувач доходу є бенефіціарним власником, то саме податкова і повинна це довести. Висновки стандартні, але це свіжа судова практика, вивчивши яку, так можна подивитися, яким чином захищатися від аргументів податківців стосовно відсутності права платника податків на застосування пониженої ставки за конвенцією. То можна, будь ласка, наступний слайд. Так, тут справа теж досить цікава, оскільки ми навіть з колегами іноді сперечаємося, чи повинен же ж платник податків мати цю довідку на момент виплати доходу, чи можна отримати її потім. Тобто, наприклад, вона буде там датована там через рік або через два після того, як виплачений дохід, але буде підтверджувати те, що контрагент був резидентом відповідної держави для застосування. Отут Верховний суд дійшов до висновку, що такі довідки мають бути на момент виплати. То в цьому конкретному випадку платник податків отримав ці довідки вже після того, як була виплата, або там під час перевірки, або навіть пізніше. І це якраз зіграло не на його користь. Знову ж таки, відсутні будь-які документи, які підтверджували, що нерезиденти є бенефіціарно фактичними отримувачами доходу, ну, на мій погляд, тут цей висновок Верховного суду не дуже узгоджується з попередньою справою, де казали, що податкова мала це довести. Ну, так, да, я втрущусь трошечки. Це у нас якось порушення принципу переваги суті над формою. Тобто, що треба, що має бути в першу чергу? А певна обставина чи довідка про наявність цієї обставини? Якось, на мій погляд, цікаве реальне рішення суду, цікава позиція. Дивіться, раніше ж були суди, які, ну, була судова практика, де, ну, на це не звертали увагу суди. Ну, довідку дали і дали, якби. Те, що вона була пізніше отримана, але ж вона підтверджувала факт податкового статусу на момент... Факт певної обставини, наявність обставини. На момент, коли була виплата. Ну, тут такий був більш, я б сказав, формальний підхід, але дійсно, що тут і довідки були отримані набагато пізніше. Тобто там виплати, якщо не помиляюсь, 14-15 рік, а довідки, чим, блін, не в 18-му році отримали. Тобто, ну, такий дуже безликий геп. І дійсно податковий кодекс містить норму, коли можна не отримувати довідку. І можна не отримувати до виплати лише в одному випадку. Це коли в тебе є довідка за попередній рік від цього ж нерезидента. От якщо вона є, тоді можеш отримувати цю довідку згодом, пізніше. Це одно отримувати, але якщо є за попередній, тоді це дозволяється. І я не виключаю, що тут саме було... Якесь, ну, формальне там тлумачення або право застосування в даному конкретному випадку.
це те, про що я просто завжди кажу нашим клієнтам, що довідка має бути на момент виплат. От немає, от просто або притримати виплату, або отримати той податок. Резидент потім, якщо йому дуже захочеться, зможе його потім ще отримати, ну, відшкодувати. Йдемо далі, будь ласка, наступний слайд. Тут справа, чим цікава справа? Я думаю, всі ви знаєте, що там в 2020 році були зміни до податкового кодексу, і вони передбачали, що вимоги стосовно бенефіціарного власника, отримуючи доходи, як стави для застосування пониженої ставки за конвенцією, вони, що така умова має бути дотримана лише у випадку, якщо сама конвенція передбачає наявність такої вимоги. Тобто, якщо конвенція не вимагає, щоб отримувач був бенефіціарним власником для застосування пониженої ставки, в такому випадку ну, не потрібно цього дотримуватись. Прошу, у мене тут щось. Так, є. Цікавася справа в тому, тим, що спірні правовідносини виникли до того моменту, як відповідна норма була внесена до податкового кодексу. Це не Верховний суд, це апеляційний суд, однак висновок цікавий. І ще що цікаво, що цитуючи в справі норму відповідної конвенції, там була конвенція з Польщею, про те, що понижена ставка застосовується, якщо отримувач цього доходу є її фактичним власником, чомусь апеляційний суд не побачив відповідної вимоги стосовно бенефіціарного власника в даному конкретному випадку. Тобто я думаю, що ця справа буде переглянута, як мінімум в частині мотивації. Тому що, якщо дослівно, то справа тут звучить наступним чином. Формулювання конвенції, ну, звучить наступним чином. Зараз я його просто знайду хвилину. Так. Це було стосувалося процентів. Норма звучала таким чином, що проценти можуть обладковуватися в тій договірній державі, в якій вони виникають відповідно до законодавства цієї держави, але якщо одержувач фактично має право на проценти, то податок, що стягується, не повинен перевищити 10%. Тобто оця фраза, але якщо одержувач фактично має право на проценти, суд не розцінив як вимогу стосовно бенефіціарного власника для застосування відповідної конвенції. Доволі цікавий такий висновок. Можна пробувати його також застосовувати. Не впевнений, що він відповідає якби духу конвенції, духу закону, але, як бачите, тут прокатило. Якщо можна, наступний слайд, будь ласка. Так. Зараз поговоримо так, стосовно оподаткування окремих видів доходів. Дуже цікаві дві позиції Верховного суду, які знову ж таки суперечать одна одній. Перша позиція, на мій погляд, доволі детально розшифровує, чи необхідно, по суті, утримувати податок на репатріацію з доходів нерезидентів при оплаті транспортно-експедиторських послуг. І тут Верховний суд, кінець, до речі, цього року, грудень, тобто дуже свіже рішення, каже про те, що в сплаті експедитору є три складових. Перша – плата за послуги перевезення, яку буде передано безпосереднім перевізникам, плата за послуги навантаження, розвантаження, і третій елемент – винагорода експедитора. Так ось, на думку Верховного суду, що саме перші дві складові і охоплюються поняттям фракту, а винагорода експедитора не охоплюється.
Тому в цій справі там податково вимагало, щоб платник податку сплатив 15% податку доходів на резидентів, а платник податків намагав, казав, що да, тут ми помилилися, але ми маємо сплатити лише 6%. І тут була підтримана позиція Верховного суду, що да, коли сплачуємо експедитору, то по суті це, ну, там є елементи фрахту. Тепер, якщо можна, другий, наступний слайд. Це справа трохи раніше була прийнята. І тут дуже цікавий висновок зробив Верховний суд, що виплати за транспортно-експедиторським договором на перевезення мають іншу природу і не є фрахтом. І що фрахтом в розглянутому випадку є виплата експедиторам винагороди перевізним. Тобто тут Верховний суд, по суті, дійшов до висновка, що треба захистити платника податків. Якщо він не сплачував за перевезення, то він не сплачував за фрахт, він сплачував експедитору. А той факт, що вже експедитор сплачуватиме за послуги перевізника, то це вже питання експедитора. Тобто, що тут якби ніби і не повинно бути цього податку з доходів нерезидентів. Справа була спущена на новий розгляд, тому я думаю, що коли будуть розглядати вже цю справу повторно, то можливо врахують оцю попередню постанову Верховного суду, про яку я щойно казав. І, ну, на мій погляд, ну, не факт, що вийде так повністю відбитися від податку на репатріацію при виплатах за транспортно-експедиторські послуги. Бо дійсно елементи фрахту там є. Їх можна обійти, якщо є довідка відповідна і можливо застосувати конвенцію, або дійсно тоді треба якось 6% враховувати у витратах або утримувати. Наступний слайд, будь ласка. Також дуже цікава справа. Значить, що відбулося? Платник податків виплачував дивіденди на користь компанії, на користь акціонера, який володів там 99% корпоративних прав українського платника податків, і застосував понижену ставку в розмірі 5%, оскільки вважав, що дотримані необхідні умови. Для того, хто, ну, може, не пам'ятає або не знає, то для застосування пониженої ставки податку з доходів нерезидентів при виплаті дивідендів на користь резидента Кіпру необхідно отримання двох умов. Там не менше 2%, це перша умова, а друга, що має бути здійснена інвестиція на суму не менше, ніж 100 тисяч євро. В цьому випадку фактично резидент Кіпру володів корпоративними правами, які номінальна вартість яких становила там відповідну суму 100 тисяч євро. Однак придбав він їх за 17 тисяч євро. І саме це стало підставою для того, що суди не підтримали позицію платника податків. Тобто фактично проінвестувавши там 18 тисяч євро на придбання корпоративних прав компанії без інвестування в статутний капітал не дозволило власнику 99% корпоративних прав номінальна вартість, яка перевищує 100 тисяч євро, застосувати понижену ставку конвенції. Тобто мова йде про те, що суди, в принципі, погодились, що неважливо, ти інвестував там 100 тисяч євро в капітал, чи ти придбав за 100 тисяч євро ці корпоративні права. Але саме ці витрати ти маєш понести. І неважливо, що ти купив там корпоративні права, номінальна вартість яких становить 100 тисяч євро. Ти повинен фактично проінвестувати всі корпоративні права в відповідну суму. Також для врахування при аналізі, оскільки раніше навіть були спори стосовно того, а чи підходить, щоб, ну, якщо купив, якщо не інвестував в капітал. Ми завжди рекомендували, щоб це була саме інвестиція в капітал. Однак, як бачимо тут, що суди, ну, поки що не було ще Верховного суду, звичайно, однак суди займають позицію, що і придбання в третіх осіб також може бути кваліфікуючою ознакою для застосування самого факту інвестицій. Ну, що, в принципі, логічно, однак податково раніше це з цим сперечалося. Наступний слайд, дякую. Може, наступний. Тут така стандартна справа. Чим вона цікава, що чомусь податкова зайняла позицію, що не можна враховувати сплачений в Латвійській Республіці податок з доходів громадян, якщо він сплачений не фізичною особою, а юридичною особою як податковим агентом.
Тобто тут суд зайняв позицію на користь платника податків і сказав, що неважливо, хто сплачував відповідний податок. Важливо, щоб той податок був таким самим. Тобто, якщо це був податок з доходів фізичних осіб, і він сплачений в Литві, то є підстави для його зарахування потім в Україні. Наступний слайд, будь ласка. Так, оця справа, це про що я казав, коли податково звернуло увагу на те, на що раніше не звертало увагу. Фабула цієї справи дуже цікава. Виплачувала українська компанія дивіденди на Кіпр. Ну, стандартно, да? Ситуація, дуже часто виплачують на Кіпр. Застосовувала понижену ставку податку з доходів нерезидентів. Прийшла податкова і сказала, ви не могли застосовувати цю понижену ставку, тому що у отримувача дивідендів є постійне представництво в Україні. А встановили вони той факт, що там є це постійне представництво, через те, що власники кіпрської компанії, вони були в штаті української компанії, яка виплачувала дивіденди, вони були уповноважені на придбання корпоративних прав, на відчуження, на участь в загальних зборах учасників. Основною діяльністю цієї кіпрської компанії було здійснення інвестицій та управління фінансуванням. І оце все дало податкові підстави зробити висновок, що оскільки є постійне представництво там кіпрської компанії в Україні, а це представництво, воно полягає в тому, що є в Україні особи, які мають необхідні повноваження, і вони фактично здійснюють основну діяльність цієї кіпрської компанії, то в такому разі необхідно при виплаті дивідендів застосовувати ставку податку з доходів нерезидентів в розмірі 15%, а не пільгову в розмірі 5%. Ця справа направлена на новий розгляд. Буде дуже цікаво спостерігати за цією справою, чим вона закінчиться, тому що, на мій особистий погляд, там трошки по-іншому має працювати. Тому що, в принципі, незалежно від того, чи є там постійне представництво, чи немає, принаймні з тих підстав, що є тут в Україні особи, які займаються тією самою діяльністю, то все ще понижену ставку можна було б застосовувати за тих обставин справи, які я побачив саме з судових рішень. Тобто, воно то якби і є, але там мова конвенції каже, що дивіденди не застосовуються, норма статті про дивіденди не застосовується, але застосовується інша стаття, так? Стаття 7 в такому випадку, якщо є постійне представництво. А там по тим обставинам справи, що не можна сказати, що саме те підприємство, яке виплачувало дивідендів і становило саме постійну базу в Україні того платника податків. Тому якщо кому це цікаво, то беріть собі на карандаш цю справу, бо я думаю, що закінчиться вона досить цікаво і буде, можна сказати, такою знаковою, оскільки раніше податково ніколи не звертало увагу на того, хто підписує документи, хто там щось, чи вони найняті там власники цієї кіпрської компанії в Україні, що вони конкретно підписують, що вони там продавали, що вони покупали. Тому справа дуже цікава. Давайте наступне. Так, ПДВ цікаво. Податково не оштрафувало підприємство за нереєстрацію постійного підприємства, постійного представництва. Ви знаєте, я так розумію, що в цій справі точно ні, але по суті воно мало піти до нерезидента і намагатися якимось чином це зробити. Або визнати цих фізичних осіб тоді постійним представництвом і до них піти. Колеги, наступна справа по ПДВ у нас. Дуже цікаво. Тут висновки вони, в принципі, стандартні, да? Але чим цікава ця справа? Значить, платник податків отримав послуги від нерезидента,
виписав сам собі цю податкову накладну, зареєстрував її, але не поставив в податковий кредит собі. Не поставив, тому що він вважав, що він, ну, використано не для цілей ПДВ податкованих операцій ці послуги. Значить, прийшла податкова і сказала: ну, дивіться, ви ж мали поставити собі в податковий кредит. Просто зобов'язані були поставити собі податковий кредит. А потім повинні були визнати собі ПДВ-зобов'язання і зареєструвати ще зведену податкову накладну. І от тепер ми у вас встановлюємо заниження податкового кредиту, ні, завищення податкового кредиту, заниження ПДВ-зобов'язань в рівних сумах. І ось вам штраф за нереєстрацію податкової накладної в розмірі 50% суми всієї. Ну, звісно, да, такий поворот дуже цікавий. Платник податків виграв цю справу. На жаль, немає таких аргументів, які б я хотів би там побачити, тому що ті аргументи, які там є, вони, ну самі як в позиції Верховного суду, так, вони якби стандартне цитування, в принципі, норм. Але як захищався платник податків? Він казав, що перше, це моє право користуватися податковим кредитом чи ні. Тобто хочу користуюсь, хочу не користуюсь. У мене є там 1095 днів, щоб поставити собі в кредит цю податкову накладну. І по-друге, що норма, яка передбачає необхідність нарахування ПДВ-зобов'язань, вона ж стосується лише випадків, коли ми попередньо сформували податковий кредит. Оце от саме цих висновків Верховного суду, які я очікував, я не побачив, однак все одно рішення на користь платника податків і дуже позитивне. Однак, чесно кажучи, я би клієнтам все ж таки радив в таких випадках робити так, як хотіла податкова. Воно там не набагато важче, однак не факт, що в вашому конкретному випадку суди займуть таку позицію, оскільки там чітко сформованої позиції Верховного суду в цій постанові немає. Однак дуже цікаво для врахування. Будь ласка, наступний слайд. Так, тут взагалі, якби, ну, справа досить проста. Це просто, щоб звернути увагу громадськості на наших колег на те, що податково блокує навіть податкові накладні, які виписані на нерезидент. Тобто, взагалі немає жодної маніпуляції, ну, неможливо. Платник податків виписав сам собі податкову накладну, з'їв собі реєстраційний ліміт, потім має право отримати на податковий кредит. Де схема, скажіть? За відсутності схеми все одно було блокування цієї податкової накладної, тобто ніхто не міг використати податковий кредит, крім той же платник податків, який до цього визначив собі податкові зобов'язання. Заблокували цю податкову накладну, ну, якби платник податків виграв цей спір, але йому довелось надавати кучу документів і пройти там дві інстанції вже, я не сподіваюся, що до третьої інстанції, до Верховного суду податкова прохи не піде, бо це ж, ну, взагалі маразм. Тобто прийшлось надавати документи, що там, ну, що ця операція була реальна. Претензія основна податкової була в тому, що ви не надали документи на оплату послуг. Хоча за договором було передбачено, що можлива оплата там пізніше, там протягом 90 днів. А акт на отримання послуг був. Тобто платник податків мав визнати податкові зобов'язання, але зареєструвати податкову накладну чомусь йому не дали. Якби. І прийшлося йти в суд. Ну, що саме цікаве, то тут і питання ці послуги він отримав щось на 46 тисяч гривень з ПДВ. Тобто податкові, мені здається, просто було нема що робити, якби, щоб це довести до суду, якби витратити ресурси держави і таке інше. Далі, будь ласка. Це остання справа про те, чи звільняє, що робити, якщо нам контрагент не заплатив, да, і посилається на те, що є воєнний стан. Ну, платник податків тут програв цю справу. А програв чому? Тому що він не звертався до суду проти контрагента на стягнення цих коштів. І чомусь вважав, що йому буде достатньо листа від посольства Республіки Арменії, яка буде просто констатувати певні факти, що там у них військовий стан, надзвичайний стан, що є якийсь режим карантину. Однак жодного документу стосовно того, що
контрагент платника податків українського не міг заплатити їм там відповідну суму за договором через настання цих обставин, ну, надано не було. І тут можна тільки одне сказати, що якщо така ситуація, просто подавати одразу в суд, тому що тут платник податків подав в суд тільки після податкової перевірки, яка вскрила ці всі питання. Просто подавати в суд, це дозволить зупинити строки нарахування по ній. І друге, якщо хочете цим скористатися, тоді вам треба довідку, яка підтверджує, що саме відповідні обставини завадили конкретно вашому контрагенту за договором виконати відповідні зобов'язання. Ну, треба також зважати, що за загальним правилом форс-мажор не розповсюджується на випадки, коли необхідно зробити платіж. Так, якщо можна, наступний слайд. А, ще одна справа. Так, ще одна справа по пені. Також дуже цікаво, я б сказав би, цю справу можна як доктринальну працю суддів, які її писали, тому що в цій справі дуже багато розписано про те, коли можливий залік однорічних вимог. Підтвердження неодноразове, що можливо це робити за законодавством. І тут справа була в чому, що нерезидент зараховував з резидентом зустрічну заборгованість, але нерезидент ще купив, по суті, заборгованість резидента у третього нерезидента, і це все вони зарахували. І тут податково сказала, що так зараховувати не можна, однак суди розібралися і сказали, що немає такої заборони, головне, щоб вимоги були зустрічні, щоб суб'єктний клад співпадав, а підстава виникнення тієї заборгованості, вона не має таке велике значення. Тобто не має значення, як виникла та заборгованість, яку нерезидент намагається зарахувати, якщо вона є. Тобто це не залежить від складу учасників, скажімо так, цієї заборгованості. Але цю справу також дуже рекомендую до вивчення, бо дійсно висновки такі, що дуже корисні, можна застосовувати при розгляді інших. Так, колеги, це в мене все. Да. Точно все. Дуже дякую. Дуже ґрунтовно ви підійшли до свого питання. Дуже дякую. Дуже багато моментів зачепили. Так, ну поки що у нас питань немає, і в мене також не буде, оскільки у нас цього півгодини залишилося на двох інших учасників, тому я зразу з місця в кар'єр. Юлія Кривомас, я прошу вас з вашою темою, презентуйте, будь ласка, вашу тему. Насправді, перший виступ Марії, і я думаю, що зараз Юлії виступ, так чи інакше будуть все ж таки більше йти відсилки до таких більше конституційних прав, так, до конституційних засад, бо в Юлі завжди теми саме такі. І це, на мій погляд, дуже важливо, оскільки ми потім ці конституційні засади зможемо використовувати в різних спорах, а не тільки в тих, які стосуються виключно тих спорів, про які сьогодні говорять дівчата. Юлі, я вас прошу презентувати свою тему. Так, сьогодні ми поговоримо про справи про блокування чи висунення додаткових вимог при реєстрації податкових накладних. Моя доповідь сьогодні не зовсім щодо поточної судової практики, а більше щодо того, куди нам слід прагнути і бути направленими. Тобто це більше на пропозиції щодо того, як можна виправити цю ситуацію. Адже, що зараз... Юлія, я єдине, що прошу, єдине, Юлія, дуже прошу, у нас просто я не могла просто перебивати Андрію, він наскільки ґрунтовно підійшов і таку класну підбірку зробив, але я все ж таки прошу виступити так, щоб Антону також вистачило часу. Так, дякую дуже. Буду пробувати швиденько. Отже, колеги, що відбувається останнім часом? Зараз питання блокування реєстрації податкових накладних набуває вже не просто масового характеру, а вже стає бідою. Оскільки є безліч досліджень, опитувань, скільки суб'єктів підприємницької діяльності стикаються з питанням блокування реєстрації податкових накладних, і вже цієї осені, вже в листопаді, це майже половина суб'єктів господарювання. І тому
чому це питання зараз є болючим, да? А продавець в будь-якому разі сплачує ПДВ, а покупець позбавлений права на податковий кредит. І, відповідно, держава отримує подвійний зиск, не стягуючи ПДВ з продавця, вимагаючи сплати податкових зобов'язань, але не надаючи покупцю право на відповідне вирахування. А зараз за якою схемою зазвичай працюють платники податку? При купівлі товару сплачується 80% вартості одразу, а 20% вартості сплачується у частині ПДВ, власне, після реєстрації податкової накладної. Відповідно, що відбувається у продавця? Продавець має зареєструвати податкову накладну і сплатити податкові зобов'язання, але з яких це має бути коштів, коли блокується податкова накладна? І, відповідно, не відбувається цієї доплати. Відповідно, має бути з власних коштів. І таким чином порушується зміст ПДВ як непрямого податку, адже сам ПДВ, він не має нести будь-який економічний тягар з його сплати, і цей тягар має бути покладений безпосередньо на споживача товару чи послуги. Отже, за що, власне, таким чином наказують покупця? У нас, як ми вже підіймали цю тему під час форуму, ми зараз прямуємо до Європейського Союзу, і, відповідно, наше законодавство має бути гармонійним з законодавством Європейського Союзу. І за практикою Європейського суду справедливості, саме відмова покупцю у вирахуванні вхідного ПДВ вважається санкцією. І до застосування цієї санкції мають вже бути застосовані критерії Енгеля і відповідна практика ЄСПЛ щодо цього. Однак сьогодні в судовій практиці і практиці оскарження платниками податків відповідних рішень і дій податкових органів платники йдуть протореною дорожкою, відповідно, продавці просто витрачають адміністративний грошовий ресурс на те, щоб просто розблокувати свої податкові накладні, і покупці товару ніяким чином не захищені, але їх права фактично все одно порушуються. А за нашим поточним законодавством покупці, в принципі, і не можуть оскаржувати відповідне блокування податкової накладної. Тому у нас як перший крок, да, щодо гармонізації нашого законодавства з законодавством ЄС, це слід підіймати як може ширше питання, яким чином ми можемо захистити права покупця таким же самим чином. Адже що у нас відбувається? На покупця фактично накладається санкція без доведення якоїсь його вини, і його податковий кредит фактично залежить від реєстрації податкової накладної, тобто від дій самої держави. І за таких самих обставин покупець, як постраждала особа, не може звертатися в суд з захистом своїх прав. Це протирічить, власне, статті 1 директиви Ради ЄС, щодо якої право на вирахування, в принципі, гарантується законом. Також право на вирахування гарантовано статтею 167. І, власне, вся судова практика Суду справедливості ЄС, яку ми вже зазначали і нагадаємо під час форуму, зазначає про те, що, в принципі, право на відрахування сплаченого ПДВ, воно належить саме до фундаментальних принципів функціонування системи ПДВ. І таке право на відрахування, воно не може бути обмежене, незважаючи на те, що певні національні законодавства, певні держави, вони можуть певним чином змінювати своє законодавство, адаптуючи його, але саме фундаментальні принципи змінювати не дозволяється. Отже, що відбувається у нас? Чи дійсно у нас ПДВ такий, як в Європі, чи це такий собі особливий звір, який по факту не є ПДВ? У нас без реєстрації податкової накладної вирахування сплаченого ПДВ не дозволяється.
І, відповідно, держава перекладає тягар зі сплати ПДВ з покупця на продавця. В європейському законодавстві, навпаки, єдиним підтвердженням це суми ПДВ є електронна накладна. І, відповідно, саме питання суми і підтвердження суми обмежується просто надісланням накладної від продавця до покупця. Держава в цій системі не задіяна. І, відповідно, будь-які інші зобов'язання чи формальності, чи додаткові вимоги за європейським законодавством не вимагаються. Тобто достатньо інвойсу, в якому зазначена дата, сума, сама операція, і на цьому питання ПДВ закривається. Що відбувається в Україні? Фактично встановлюються додаткові вимоги, адже платник податку змушений надавати купу документів додаткових, повністю перевіряти операції, надавати таблицю даних платника податку, щоб розблокувати і отримати право на своє ПДВ. І, наприклад, якщо контрактні вимоги про сплату 20% доплати лише після реєстрації податкової накладної закладені в контракт, то виходить, що держава фактично втручається до діяльності платників податків і завдає продавцю таким чином шкоду. А у покупця відбувається позбавлення права на податковий кредит за порушення презумпції невинуватості, встановлюються додаткові вимоги, і таким чином викривляється вся природа податку. Бо таким чином виходить, що продавець, наприклад, має сплачувати ПДВ не з коштів покупця, а з власних коштів. І ПДВ перестає бути непрямим податком, власне. А покупець знаходиться в патовій ситуації, він має чекати, коли продавець вчинить якісь дії, він залежить, власне, від успішності оскарження продавцем за традиційними, да, судовими справами, щоб отримати своє ПДВ. І він змушений просто чекати. А ситуація із завантаженням зараз наших судів і ліквідацією окружного суду міста Києва, це чекання може бути дуже тривалим, і ці кошти просто знецінюються. Що нам слід робити в судовій практиці, щоб насправді наблизити наше законодавство найбільш до практики Євросоюзу? Ми пропонуємо спори, пов'язані з блокуванням реєстрації податкових накладних, переносити у іншу площину, у нову площину, виходячи саме з природи податку і наслідків для покупця. Адже, фактично, знову ж таки, як зазначали, на покупця накладаються санкції, в порушення презумпції невинуватості висуваються додаткові вимоги до отримання права на вирахування ПДВ, і це саме напряму суперечить законодавству ЄС, яке у нас декларується як, власне, похідне, від якого наша система ПДВ також розроблена. Ми розуміємо, що перші спори в такій площині... Юлі, на жаль, вас не чути. Не чутно? Так. А так, чутно? Я чую чудово. Чутно? Добре. Отже, ми розуміємо, що перші спори, вони будуть не на користь платників податків. І ця негативна перша судова практика, її не слід боятися, а це буде навпаки підґрунтям для подальшого лобіювання цього питання, для залучення і звернення уваги самого законодавця, бізнес-асоціації і перш за все інвесторів, які є доволі рушійною силою у нас, щоб привести наше законодавство до законодавства ЄС, щоб звернути увагу, що воно зараз не відповідає і саме в розрізі цих фундаментальних принципів самої природи податку. І саме така невідповідність, вона є недопустимою при певному євроінтеграційному курсі країни в цілому. А ПДВ є, в принципі, одною з найбільш кодифікованих сфер в Європейському Союзі. І, наприклад, за статистикою, якщо близько 10% рішень ЄСПЛ стосуються податкових питань, а більшість з них стосується саме питань ПДВ.
І тому ми вважаємо, що наше законодавство має найбільш бути наближеним до цього і хоча б відповідати основним таким ґрунтовним принципам. Таким чином, саме ініціюючи спори щодо реєстрації податкових накладних в цій новій площині, ми пропонували ініціювати законодавчі зміни і забезпечити європейськість нашої системи ПДВ. Оскільки в протилежному випадку зараз це просто болото, і зберігаючи стандартні підходи і намагаючись виплисти з цього болота за стандартними позовами і позовними заявами і спорами, це просто платники податків будуть продовжувати грати за правилами, які встановлює сам податковий орган, так як йому зручно. І це ніколи не буде змінено таким чином, щоб дійсно захист прав платників податків був забезпечений найбільш повною мірою. В принципі, щодо цього у мене на сьогодні все. Якщо є якісь питання, будь ласка, дякую за увагу. Дякую, Юлю. Дуже гарна у вас картинка. Так цікавий такий маяк, який освічує проблеми. Дуже дякую. Дуже цікавий виступ. Ви у нас завжди першопроходці в таких моментах. Боюсь, не всі зможуть отак от наберуться сміливості піти саме таким шляхом. Але, ну, скажімо так, можливо, хтось і набереться сміливості. Ну, в крайньому випадку, від вас ми також можемо чекати якихось таких цікавих моментів, я думаю. Ну що, Юлю, дуже дякую. Антон, у вас не так багато часу. Ну, я думаю, що якщо що, ми Вікторії дуже попросимо ще декілька хвилин, якщо не будемо трошечки виходити з часу. Надіюсь, вона нам їх дасть. Антон Поляничко. Дякую, Тетяна, дякую, колеги. Радий всіх бачити. Ну і пропоную поговорити трохи про, знаєте, зараз такий час, що здоров'я – це не головніше, то поговоримо про здоров'я судової системи як такої. Насправді, за роки існування податкових спорів в Україні, на мій погляд, сформувалося декілька таких критеріїв, реперних таких позицій, за якими можна судити про те, наскільки є здоровою судова система, що спеціалізується на розгляді податкових спорів. На мій погляд, це застосування строків давності, це застосування дефектів статусу контрагента і це застосування норм, які регулюють справляння ПДВ. От зараз про це більш детально поговоримо згодом, а поки що я хочу продовжити ту тему, яку порушив, власне, Андрій, і вона стосується питання застосування санкцій за порушення строків зовнішньоекономічних розрахунків. І в цьому контексті хочу звернути увагу на постанову від 4 травня 2022 року, справа 400/3455/19. Тут розглядалося питання про те, так, перепрошую, це я трохи не ту справу вам назвав, цю ми згодом розглянемо. А та, що я хотів звернути, ось, 19 вересня 2022 року і 420/5669/19, позивач Olympics Купа International. Багато було розрахунків за поставлену сільськогосподарську продукцію з нерезидентом, теж намагалися закрити питання валютного контролю шляхом здійснення зарахування зустрічних вимог. Ну і цікавою ця справа є також, вона подібна до того, як Андрій казав, доктринальні підходи. Суд, власне, сповідував. І він, зокрема, зазначив про те, що фактично, досліджуючи питання обґрунтованості використання такого способу припинення зобов'язань, як зарахування зустрічних вимог, потрібно вдаватися до того, яким чином виникли ці зустрічні вимоги, яким чином вони є, власне, зустрічними, чи є вони такими, строк зарахування яких настав, тощо. І головне, тут суд вжив таке поняття, яке в законі я, наприклад, не зустрічав – порушення експортно-імпортного балансу держави.
Тож, крім фактичних обставин, які пов'язані з власне юридичними фактами, потрібно дослідити, чи не вплинуло от певний конкретний спосіб, чи не вплинув певний конкретний спосіб зарахування погашення зобов'язань на порушення експортно-імпортного балансу держави. Ну, як хочете розуміти, що мав на увазі суд, але на практиці, мабуть, доведеться з цим стикатися. Наступна тема, яку хотілося би зачепити, яка вже стосується, власне, строків давності, це постанова 17 травня 2022 року, 160/12/944/20, позивач Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат. Справа стосувалася визначення від'ємного значення з податку на прибуток, і серед аргументів позивача було те, що контролюючий орган використав для зменшення від'ємного значення з податку на прибуток дані декларацій, які вже знаходилися поза межами трирічного строку давності, передбаченого статтею 102 податкового кодексу. Ця постанова навіть увійшла до збірки характерних судових рішень Верховного суду, тож Верховний суд, ну, вважає її певною мірою зразком для правозастосування. І аргументом податківців було те, що стаття 102 сформульована в такий спосіб, що вона поширюється на визначення грошових зобов'язань. А оскільки від'ємне значення не передбачає сплату грошових зобов'язань, власне, платником податків, то і стаття 102 на від'ємне значення і на його перевірку, і його коригування поширюватися не повинна. Ну, фактично, суд, можна сказати, проаналізував норми статті 102 і погодився з позицією контролюючого органу. При цьому він виходив з того, що, по-перше, прибуток об'єкту податкування податком на прибуток, він рахується наростаючим підсумком, тому те від'ємне значення, яке утворилося в попередніх податкових періодах, впливає на значення поточного податкового періоду. Отже, потрібно досліджувати і в тому числі те, як оце від'ємне значення поточного періоду утворилося і за рахунок, власне, яких показників його було сформовано, незважаючи на те, що ці показники стосувалися періодів, які знаходяться поза межами 102 статті. Ну і друге, підтримали позицію, що зрештою від'ємне значення це, власне, не є таке собі податкове зобов'язання, а тому на нього строки давності не поширюються. Від себе додам, для мене така позиція була б доволі дивною, тому що суд не згадав жодним чином окреме речення, яке міститься в статті 102, власне, податкового кодексу, і яке хоч є частиною загального речення пункту 102.1, але фактично містить над собою окрему норму податкового законодавства. Якщо строк цієї давності 102 статті минув, то спір щодо відповідної податкової декларації не розглядається. І от цю фразу жодним чином суди не розглянули під час, власне, ухвалення рішення, і на мій погляд, з цього випливає, що якщо спір щодо декларації саме не розглядається, то потрібно виходити з того, що показники цієї декларації вважаються вже такими, як вони були наведені, і ніхто не вправі нічого там уже коригувати. Ну, але менше з тим, маємо те, що маємо, і таким є правозастосування. Це стосовно строків, як їх розуміє Верховний суд. Ну, далі будемо рухатися, які ще є цікаві справи у Верховного суду, і розглянемо, власне, питання про те, що я казав, бюджетне відшкодування. Звернути хочу увагу на справу, яку я вже згадував, постанову від 4 травня 2022 року, номер 400/3455/19, позивач сільськогосподарське підприємство «Нібулон». За обставинами справи підприємство заявило певну суму до бюджетного відшкодування, було проведено перевірку, не визнали це право, підприємство судилося,
виграло апеляцію, і після цього вважало, що сума бюджетного відшкодування є, як це передбачено кодексом узгодженою, заявило вимогу про стягнення з бюджету відповідних сум, одночасно оскаржуючи протиправну бездіяльність щодо невнесення відповідної інформації до реєстру бюджетного відшкодування. Але суд, хоча попередні інстанції позов задовольнили, Верховний суд почав міркувати стосовно процедури, власне, бюджетного відшкодування, і він наголошував на тому, що бюджетне відшкодування – це певний комплекс дій, з яким пов'язано те чи інше процедурні питання, і наголосив на тому, що потрібно враховувати також і те, що після набуття статусу суми бюджетного відшкодування узгодженою, потрібно ще враховувати черговість сум бюджетного відшкодування, як вони здійснюються. Що мав на увазі достеменно суд, коли він оці міркування доволі розлогі наводив? Ну, власне, важко сказати однозначно, але результатом було те, що рішення про стягнення сум бюджетного відшкодування були скасовані. Мабуть, суд хотів зазначити про те, що потрібно не стягувати безпосередньо з казначейства гроші, а треба зобов'язувати вносити до реєстру і далі вже дотримуватися процедури черговості. Ну, цікава позиція, особливо зважаючи на те, що якщо ми подивимося на попередні рішення Верховного суду, наприклад, постанову 15 травня 2020 року в справі номер 200/14773/18а, то тут за аналогічних обставин теж йдеться вже про бюджетне відшкодування, які були сформовані, коли діяв уже реєстр. Це не ті, які до тимчасового реєстру сформовані було до 15 років, до тимчасового реєстру мали включатися, і щодо яких є постанова Великої палати Верховного суду, де зазначено, що належним способом захисту є саме стягнення з бюджету. Це вже пізніші суми бюджетного відшкодування, і Верховний суд знов-таки розглянув це питання і вирішив, що навіть у цьому разі належним способом захисту прав платника податку є саме стягнення сум з казначейства. Ба більше, у цій справі була окрема думка однієї з суддів з колегії, але вона стосувалася того, що Верховний суд, власне, вийшов за межі касаційної скарги контролюючого органу. Контролюючий орган подав скаргу і просив направити справу на новий розгляд, а суд взяв і ухвалив у справі нове рішення, тобто скасував рішення попередніх інстанцій про включення до реєстру сум бюджетного відшкодування, ухвалив нове рішення, стягнув суми. Ну, можна, в принципі, погодитися з тим, що процесуальний кодекс, власне, ну, не передбачає, можливо, такого, але, по суті, рішення є правильним. Суд прямо сказав, що постанова Великої палати має застосовуватися також і до тих сум бюджетного відшкодування, які вже були сформовані за новими правилами. Тобто чітко зазначив, що саме стягнення є належним способом захисту. Але зараз, уже от у травні 2022 року, ми маємо фактично такий непрямий, але, ну, можна сказати, що відступ чи коливання в правильності такої позиції, ну і, мабуть, це пов'язано також із трендами військового часу. Судді вважають, що потрібно бути насторожі інтересів держави, не випускати, борони Боже, кошти з рахунків казначейства якимось там платникам податків, навіть і дуже зрозумілим і прозорим. Таким є ситуація, такою є ситуація щодо бюджетного відшкодування. Ну, а далі пропоную поглянути на те, як, власне, застосовуються правові позиції, які пов'язані з найпоширенішою свого часу категорією спорів, пов'язані з дефектністю правового статусу контрагентів і, власне, належною обачністю при виборі контрагентів. Усі знають, що 7 липня 2022 року Велика Палата Верховного суду зрештою відступила від правової позиції попереднього суду Верховного України,
про те, що статус фіктивного підприємства несумісний з легальною господарською діяльністю, і фактично подарували сподівання платникам податків на те, що подібні спори можна вигравати. Суди вже активно застосовують висновки, викладені у цьому рішенні Великої палати, але часом доволі своєрідно. І, як приклад, наводжу постанову від 6 жовтня 2022 року у справі 400/1693/19. Тут, ну, я так розумію, що йдеться про постачання для оборонної галузі тих речей, які не знаходилися і не могли фізично знаходитися в Україні, але були в якийсь то спосіб ввезені на територію, були певним чином оформлені через певні підприємства і поставлені на авіаремонтний завод. І от суд наводить цитати з Великої палати, каже про те, що так, дійсно, має застосовуватися принцип індивідуальної відповідальності, ніхто не має відповідати за помилки в первинних документах, які були складені платниками податків іншими, ніж той, хто заявляє право на вирахування. Але далі такий цікавий висновок, що до, от, зокрема, я наведу навіть цитату, податкова інформація, яка є в державних реєстрах, не потребує додаткового підтвердження. Офіс ВПП посилається на ту податкову інформацію, яка є в офіційних джерелах, щодо наявності у контрагентів матеріальних та трудових ресурсів, видів їх господарської діяльності, джерела походження товару, прослідковування операцій з постачання за ланцюгом до виробника, імпортера за даними єдиного реєстру податкових накладних. Ця податкова інформація є доказом у цій справі, оскільки стосується обставин, які входять до предмета доказування відповідно до частини 2 статті 73 КАС. Зверніть увагу, тобто до предмету доказування в подібних справах входить дослідження операцій з постачання за ланцюгом до виробника-імпортера. І також суд наводить дані про те, що офіційного імпортування відповідних товарів не було, то з цього він робить висновок про те, що і безпосередньо наш позивач не міг придбати цю продукцію в контрагенті. Як на мій погляд, ну, це прямо суперечить тій позиції, яку висловила Велика Палата, про те, що якщо сам платник податків не вносив брехню до певних первинних документів, то він і не має за неї відповідати. Але маємо те, що маємо в контексті добросовісності. Тут суд вдався до такого аналізу і вважає, що певні обставини вони свідчать про нереальність господарської операції. На противагу цьому підходу можна навести як приклад постанову від 14 вересня 2022 року у справі 460/2361/19 «Укрбуд Реммонтаж Інженіринг», то тут так само суд аналізував реальність операцій і теж вдавався до аналізу, чи виявив належну обачність платник податків, але суд послався на таку цікаву позицію, що якщо податковий орган вказує, що постачальник позивача є недобросовісним, мають негативну репутацію історію платника податків, а їхня діяльність не спрямована на реальні цілі, то такі обставини мали бути встановлені саме на стадії реєстрації податкової накладної в єдиному реєстрі податкових накладних, за наслідком чого мало бути прийнято рішення про зупинення реєстрації податкової накладної або відмову в її в реєстрації. Зазначений правовий механізм якраз і створений державою для того, щоб відсіювати недобросовісних платників та не допускати їх до підриву нормальної господарської діяльності решт платників податків. Як наслідок, якщо податковий орган допустив реєстрацію податкових накладних, то у позивача були всі підстави вважати, що його постачальники відповідають усім критеріям доброчесності та мають показники позитивної податкової історії платника податків. Ну, як бачимо, власне, вимірюється таким широчезним діапазоном добросовісність у розумінні касаційного адміністративного суду,
і позиції, які висловила Велика Палата, вони застосовуються, ну, залежно від того, як та чи інша судова колегія вірить чи не вірить платникові податків, бачить у ньому добросовісного, сумлінного учасника податкових правовідносин чи ні. Враховуючи, що час нас вичерпано, я тоді не зупинятимуся на дещо другорядних позиціях Верховного суду. Можу надіслати згодом ці рішення організаторам, якщо вони матимуть бажання, вони можуть розмістити, надіслати учасникам, можливо, буде цікаво подивитися, а я просто хочу підсумувати певні тренди, які ми спостерігаємо. Ну, насамперед, можете самі оцінити стан здоров'я судової системи. Вона почала трохи одужувати, коли фактично відійшла від позиції попереднього Верховного суду України про те, що стягувати суму бюджетного відшкодування з бюджету не можна. Виявили стійку тенденцію до одужання, коли зрештою відступила від позиції про наявність вироку щодо фіктивності. Ну і, власне, єдиним, можна сказати, таким недоліком була така дуже профіскальна позиція щодо застосування строків давності, а що відбувається разом із воєнним станом? Ну, мабуть, судді, які навчалися здебільшого вже за радянськими підручниками, дуже чудово пам'ятаю, як там було написано, що соціалістична держава, вона уособлює інтереси всього народу. Вона ніколи не помиляється. Все, що добре для соціалістичної держави, автоматично є добре для народу. І от десь, може, калька з цього, ну, пострадянського чи ще навіть радянського мислення, вона певним чином впливає на стан здоров'я судової системи, і зараз її імунітету бракує протистояти певним таким викликам воєнного часу. Намагається держава в тих ситуаціях, коли ми розглядали і щодо зовнішньоекономічних розрахунків, і щодо стягнення бюджетного відшкодування, ну, запобігти тому, що, на думку суддів, заважає розвитку держави. Платникам податків залишається лише з цим миритися і ретельніше готуватися, розраховуючи на те, що так, позиції судів можуть бути різними, але потрібно розраховувати на краще та готуватися до найгіршого. І готуватися дуже ретельно, підготовувати всю доказову базу, аби навіть у такої прорадянської колегії суддів не виникало сумнівів у тому, що ви є добросовісними. Дякую організаторам, дякую слухачам. Якщо будуть запитання, залюбки відповім. Дякую, Антоне. Насправді, ви таке цікаве визначення зараз намалювали, тобто прорадянська колегія, да? Це дуже цікаво, насправді. Це не поодинока колегія, це так, я можу казати про мислення загалом юристів в Україні в цілому. Це не стосується лише суддів, це стосується і правоохоронних органів, багато в чому, і навіть платників податків. Тобто ці от відлуння радянської правової системи, вони досі впливають на правосвідомість в Україні, відповідно, на судову і взагалі практику правозастосування. Ну, побачимо, як воно буде далі і наскільки нам стане наснаги цього позбутися. Угу, да, це дійсно. Ви знаєте, буквально ви свою доповідь робили і побачила на Фейсбуці повідомлення від Данила Гетьманцева, цікаво тут. Він пише з приводу того, позиція його, що з приводу того, що платники податків звільняються фінансової відповідальності за невчасне подання звітності в зв'язку з тим, що було відключено електропостачання у зв'язку з ракетними ударами держави-агресора. От дійсно, буде дуже цікаво подивитися на дію податкової в цьому випадку. Що вона буде вимагати, чи не буде вимагати довідки з ТПП, яким чином підтверджувати ці удари і відключення саме внаслідок цих ударів, і, ну, знову ж таки, чи не застосують так званий принцип належної обачності. Ну, війна, що удари ракетні можуть бути кожну хвилину, чого ж вони передбачили? Насправді потрібно було би виходити з того, що тут йдеться про загальновідомі обставини, і які не потребують окремого доказування. Ну, побачимо, знову таки, як суди до цього ставитимуться.
Ну, знаєте, Антон, на жаль, у нас таким чином прописані саме положення з приводу визнання загальновідомих обставин, дуже, на мій погляд, дуже поверхнево. Тому тут буде складно, мені здається. Але побачимо. А, знаєте, є питання одне від нашої колеги. Я його зараз зачитаю, і вона просить поставити учасникам дискусії наші будь-кому, хто захоче відповісти це питання. Почнемо з вас, Антоне. Отже, ваше бачення, те, що в запиті податкової вона просить пояснити неадекватність тренду проти попереднього періоду, без збільшення обсягів реалізації з ПДВ має місце зменшення податку на прибуток. І вона питає, що це взагалі таке? Чи це те, що ми говорили, про те, що ми говорили, таке собі маскування камеральної перевірки в майбутньому під документальну, чи це все ж таки має місце питання добросовісності виконання податківцями своїх обов'язків? Як з цим боротися, на вашу думку? Поки що виходити з того, що предмет документальних перевірок відповідно до мораторію воєнного є дуже обмеженим, тому відповідати чи не відповідати на подібний запит, це залежить від конкретного платника, від конкретної його позиції і історії стосунків із контролюючими органами. Ті платники податків, які не бажають такого прямого конфлікту, можуть відповісти. Наразі я не думаю, що це їм загрожуватиме конкретними можливими нарахуваннями. В плані камеральних перевірок, якщо і вдадуться до таких заходів податківці, ну тут є в принципі перспективи відбитися в суді. Зрештою, це все, я так розумію, контролюючими органами робиться на майбутнє. Вони згодом вже ж розуміють, що якщо припиняться ці всі мораторії, то вони зможуть перевіряти, їм потрібна податкова інформація, якою вони зможуть скористатися. Другий, ну який можливий підхід, навіщо це робиться, ну згодом будуть блокувати залежно від отриманої інформації податкові накладні. Теж можливий варіант. Тому тут уже дивіться, як ви розцінюєте, наскільки ви зможете з податківцями це питання розрулити, тобто як вони до вас ставляться, як ви до них ставитеся. Я, в принципі, як універсальна така порада і ситуація, ну я думаю, що що менше ви надаєте приводу там збирати про вас інформацію, то менший ризик. Якщо вони захочуть прийти на перевірку, вони в будь-якому разі відповісте чи не відповісте, як правило. Якщо в них будуть повноваження, вони виноситимуть наказ. І там уже далі будете дивитися за ситуацію. Якщо ж ви так, ну, конкретно не хочете так з податківцями сваритися, ну, можете надати їм якусь інформацію про те, як воно відбувається. Я нагадаю, що процес блокування податкових накладних по великому рахунку можна спокійно називати документальними перевірками. Особливо в зв'язку з тим, що яким чином податкова аргументує, не право на запит адвоката чи на запит платника податку з приводу пояснити, яка ж підстава була для відмови в реєстрації податкової накладної, да? То вони можуть написати: гадайте нам документи за рік, або по вашому контрагенту, або взагалі по вашій діяльності. Буває таке? Буває, давайте чесно. Тобто, на жаль, таким чином зараз складається ситуація, що податкову перевірку можна провести, якщо це стосується ПДВ, звичайно, незважаючи на те, буде наказ на перевірку, тобто буде офіційна підстава для проведення перевірки чи не буде. Мають таку можливість. Наскільки це правильно, неправильно, законно, незаконно, але знову ж таки треба розуміти, що кожен має визначати для себе, як з цим боротися. Ну, насправді судова практика, вона в цьому плані більш-менш позитивна для платників податків. Суди неодноразово висловлювалися, що на стадії, власне, зупинення реєстрації податкових накладних реальність господарської операції не повинна досліджуватися достеменно. Такі є фрази в судових рішеннях. Але, незважаючи на це, в більшості
принаймні в дуже в багатьох випадках, насправді суди вимагають фактично підтвердження обставин реальності тих чи інших операцій. Просто суди дуже роздратовані зараз кількості цих спорів і доволі таким недолугим підходом податківців у більшості випадків до формування доказової бази, і вони не хочуть занурюватися там у деталі. Тому здебільшого пишуть, ну не обґрунтував контролюючий орган і не обґрунтував. Платник податків надав документи? Надав. В принципі, за великим рахунком, оцей попередній аудит, який було запроваджено в 17-му році, ну, на мій погляд, це заздалегідь приречена була справа на поразку, тому що на стадії реєстрації податкової накладної ну просто неможливо зробити об'єктивні висновки стосовно правди в первинних документах, бо у певних випадках господарська операція ще не є завершена. Але це вже окреме питання, не хочеться навіть вдаватися до цього болю сучасної системи адміністрування ПДВ в Україні, бо це можна окрему тему провести з цього приводу і не вистачить і кількох годин. Ну що ж, колеги, дуже дякую. Я бачу, підключилися Роман, Андрій. Можливо, ви ще хочете якусь свою думку сказати з приводу питання, чи, можливо, з приводу, зокрема, накладення санкцій в зв'язку з порушенням сроків, наприклад, подання податкової звітності в зв'язку з відключенням електроенергії, виходячи з ракетних ударів, обстрілів. Колеги. Ой, ну я нічого не хочу сказати. Тобто, з приводу першого питання я прослухав Антона, з приводу другого прослухав вас, Тетяну, якби повністю солідарний з вашими аргументами. Нам залишається лише боротися, я так розумію. Так, на жаль, так, дивлячись на те, що Данило Гетьманцев неодноразово підкреслює те, що зараз ситуація в податковій службі значно покращилась, що податківці стали більш серйозно ставитися до запитів платників податків. Мало того, просить звертатися платників податків своїми пропозиціями, що ж зробити для того, щоб ДПС стало більш дружньою, френдлі, так, до платників податків. Але, як ми бачимо, поки що ситуація складна. Ну що, я так розумію, спори будуть і будуть дуже, дуже цікаві спори. На жаль, воєнний час, на жаль, він продукує все більше і більше різних ситуацій, які так чи інакше потім виліться в різного роду спори з податковою. Ну, да, що, Тетяна, коли? Якщо дозволити, я прокоментував би стосовно там заяв Гетьманцева. Да? Він чудово пише, що у вас є підстави стосовно застосування там відповідної норми податкового кодексу стосовно того, що не переборна сила. Але ж ніхто не каже, що не треба це підтверджувати відповідними документами. Тому якби все це чудово, да? Однак я би, якщо платники податків дійсно через ці причини не змогли подати податкову звітність або сплатити податки, я би на їх місці б отримав би відповідніші листи від провайдера інтернету, від електрогенеруючої компанії там. Щоб все це підтвердити, тому що я вже бачу ці аргументи податкової, що ну і що, що не було світла, що у вас не було генератора, а у вас генератор на балансі. Або там у вас коворкінг тут, типу, і Starlink у вас є. Там, ну, якби, ну, ми всі це розуміємо, однак іноді, да, позиція податківців, вона якби не враховує реальність і ну, нам з цим прийдеться жити, скажімо так. Ну, я так розумію, що наступного року у нас буде якась частина серйозна судової практики, яка буде стосуватися, зокрема, і питання накладення штрафних санкцій за недотримання якихось років, зокрема, і подачі звітності, знову ж таки, реєстрація податкових накладних і все інше. Ну, І прийдеться доводити, чому у нас ми не подали звітність, якщо підприємство було в окупації. Ну, теж. Ну так. Ну що, трошки на сумній ноті ми закриваємо наше сьогодні засідання, але, колеги, дуже дякую за те, що приєдналися до нас, дуже дякую, що вас цікавить судова практика, не дивлячись ні на що. І знову ж таки, мені здається, що чим далі, тим судова практика і суди більш серйозніше підходять, і все менше оцеї, як сказав Антон, радянщини в підходах. Дуже багато молодих суддів, які дивляться в першу чергу
чергу суть і виконання Державної податкової служби 19 статті Конституції. Це дуже радує. Ну що ж, колеги, давайте, мабуть, вже прощатися. Я нагадую, що всі презентації, які сьогодні були презентовані нашими учасниками, будуть доступні на нашій сторінці Фейсбуку. Відповідно, колеги, приєднуйтесь до нашого Фейсбуку, якщо хтось іще не приєднався. Ну і, відповідно, слідкуйте за нашими заходами. І дуже важливо, якщо хтось вважає висвіти якусь тему, будь ласка, пишіть в секретаріат, пишіть безпосередньо будь-якому члену Ради комітету з податкового права. Ну, не знаю, навіть в лічку кожному, чи ж, знову ж таки, в Фейсбук. Пишіть, і кожну тему, яка цікавить наших колег, будемо висвітлювати. Давайте тоді прощатися. Дуже дякую. Все, до побачення. Дякую. Було приємно спілкуватися. На все добре. На все добре.